症候群だよね。Єдина в лісах зостає мене темна година, як музика в місті зненацька за рогом. Я чую, пасеться узліссям єдино ріг, не плутати з носорогом. Я брав тебе, як фортечні мури. Я в себе вмістив стільки стріл, скільки зміг. А зараз ніч, як великий мурин. І тужно голосить єдиноріг. Він рідкісний звір. Я галопом розсунув пахучі кущі і галявини там. Він пив, наче воду, кожну красуню. Та я навіть подиху з тебе не дам. Він лагідний звір, і тонка в нього шкіра. Зламається спис назавжди, мов жердина. Я навзнак засну коло вбитого звіра, прохромлений рогом. Єдина.